Своє перше золото з всеукраїнських змагань співокушинка і карате привіз Данило Шкорупський. Він переміг у ваговій категорії до 65 кілограмів серед дітей віком від 13 до 14 років. Мені дуже сподобалось, дуже гарний був чемпіонат. У Львові все гарно. Я влаштовуюся морально, що я можу, що переможу і все буде добре. Кирило Ануфрієв посів друге місце у ваговій категорії до 45 кілограмів. Ділиться враженнями. У мене емоції зараз і щасливі, і нещасливі, тому що друге місце – це добре, але я міг зайняти і перше місце. На останніх секундах він мене зачепив за шолом і за це дали пів побіди йому. Зосереджуся на перемозі, щоб у наступному році показати ще краще карате, щоб я зайняв перше місце і це було чесно і достойно. За словами тренера Ігоря Довбілова, незабаром почнуть готуватись до нових чемпіонатів. Шкарубський Данил, получается, в этом году. Данило Шкарубський у цьому році в дитячому чемпіонаті України останній рік виступав такий, грюкнув дверима. У наступному році він буде виступати не в дитячому чемпіонаті України, а серед кадетів. Це вже буде відбір на чемпіонат Європи. А Кирило ще буде у наступному році виступати в дитячій Україні. Також є першість Європи. Багато тренуватися, як я говорив своїм вихованцям. Терпіння та праця все перемагає. Тільки так, через роботу, через терпіння приходить у свій час і вони перемагають. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.